засіла вража жінка у куми, та й додому не хоче йти. А цю пляшку хотів лишити на похмілля, а тепер зі злості вип'ю всю. Здоров, козаць. Здоров, здоров. А хто ти такий? Ліший. Ну, сідай, відпочинь, будь гостем. Так ти, добродій, не тутешній. Це ти, мабуть, приїхав на праздник Байрама. Так. Кажуть, що сам султан приїде. Султан вже тут? Невже? А мені хотілося дуже його побачити, бо я його полюбив. Як же ти його полюбив, коли ти ще його не бачив? Я його й бачив, і не бачив. А коли ти хочеш його бачити, то я це можу для тебе зробити. Як же це можна? Бач, у мене при дворі є приятелі. О, через приятелі. А тепер розкажи, за що ти полюбив султана? Зараз розкажу, тільки тебе почастую. Так ти цього зілля пити не будеш. Воно вам законом заборонено. Так. Та я сам вип'ю за твоє здоров'я. Жалко, чарки нема. Почекай, піду знайду, а потім розкажу. Добре. То султан уже тут. Тут живе один із хоробрих козаків, котрі нам так добре послужили, смутний для нас час. Від нього я можу довідатися про битву з Арнаутами. Він мене не пізнав і дуже хоче мене бачити. Ти приведи його до своєї палати під видом мого приятеля. Слухаю, государю. Ви підождіть тут, в селі Хага. Наш молодий государь любить наслідувати свого славного предка Гарон аль-Рашиду. Ледве найшов чарку. О, що за мара? Був з бородою, а тепер без бороди. Не він. Здоров, козаче. Здоров, здоров. Далебі не він. Сідай, козаче. Сідай, не бійся. Сідай. Кого? Тебе такого носатого? Сідай. То ти хочеш побачити султана. А ти як знаєш? А мені казав мій приятель, що з тобою балакав. О, то той був твій приятель. Ну то поможи мені ти побачити султана. Можна, можна. Як тебе звуть? Іван Карась. Як? Іван Карась. О, це не можна. Треба назватися по-турецькому, бо тебе не пустять у палату. Я ж не турок, як же це зробити? Як зробити? Ось як. Назвись Урханом. Розумієш? Урханом. Розумію. І треба одягнутися по-турецькому. Отже ж, у мене ж нема турецького убрання. О, зараз буде. Тю-тю-тю, що то за мара? Та це араб. Це слуга мого приятеля. А куди ж дівся твій приятель? А бач, він має якесь діло, то просив мене, щоб я виконав твоє прохання.
все убрання, одягнешся, а він тебе проведе до нас. Слухай, голомозий, чи не можна побачити там у гаремі султанових жінок? Мабуть, гарні? Дуже гарні, тільки не для нас.